поводились як якісь полонені. Українські прикордонники Ігор Дзюбак і Богдан Марцонь зникли безвісти на Сумщині ще на початку жовтня. Під час несення служби просто не вийшли на зв'язок. Перші звістки про їхню подальшу долю прийшли вже з Росії. Виявляється, чоловіків схопили, звинуватили у незаконному перетині кордону і злісній непокорі силовикам. Спочатку кинули за грати у Москві, а потім перевезли до Брянська, де мали судити. Україна в цілому і безпосередньо Державна прикордонна служба своїх бранців не кидають. Тому що це дуже хвилюючий момент як для самих хлопців, так і для всіх тих, хто безпосередньо приймав участь в цих дуже складних перемовинах з країною-агресором. Перемовини тривали цілих 5 місяців. Українських прикордонників увесь цей час тримали в камерах разом із російськими ув'язненими. Дізналися ми буквально вчора. Обмін проводився, мабуть, як і всі обміни проводяться. А в яких умовах вас тримали? Ну, як всіх затриманих. Не гірше, не краще. Звільнити обох заручників Росія погодилася лише в обмін на двох своїх громадян. Для спецоперації обрали нейтральну територію поблизу міжнародного пункту пропуску – Гоптівка. Був телефонний дзвінок на самому високому рівні. І це була перемовина на обмін на двох прикордонників російських, які незаконно потрапили на територію України на адмінмежі ЗАТО Крим. Російських ФСБшників Аскара Кулуба та Володимира Кузнєцова затримали у червні на Херсонщині. Військові виправдовувалися, лише грали роль умовних порушників, які перетинають кордон під час навчань. І зовсім випадково збилися з маршруту. Саме на них і обміняли українців. Дякую, що не лишили нас, не це були байдужими до нас. Дякую. Дуже скучив. Яке ж зараз найбільше бажання у вас? Обняти їх і не відпускати ніколи нікуди від них не відлучатися. Це найбільше бажання збулося вже в Києві. Після того, як звільнені з полону насолодяться спілкуванням із рідними, їх відправлять на реабілітацію до шпиталю. А згодом обидва прикордонники хочуть повернутися на службу.